Миколаївській області прийняли воєнний стан. Співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» представили нову програму нагляду за тваринами. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Вчора на засіданні Верховної Ради відбулося голосування про проект закону про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, зокрема і на території Миколаївської області. Перша позиція. Я вніс новий проект указу, в якому термін дії воєнного стану буде скорочений до 30 діб. Ми на сьогоднішній день зробили цей указ, зареєстрований в Верховній Раді, офіційно внесений на заміну, і зараз при оголошенні постановки на голосування головою Верховної Ради ви будете голосувати саме за нього. Друга позиція. Я прошу слухати дуже уважно. Друга позиція. Проєкт закону, який затверджується указ, передбачається за підсумками обговорення запровадження воєнного стану виключно в областях, які розташовані вздовж придністровської ділянки Україно-Молдовського кордону і вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів. Саме там, де може бути нанесений удар. Для стенограми я хочу зачитати перелік цих областей, кваліфікаційні вимоги до яких чітко наголошені. Це є Вінницька, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, а також Чернігівська, Херсонська і внутрішні води Азово-Керченської акваторії. Наголошую, що особий стан буде введений лише у випадку наземної операції регулярних військ Російської Федерації за межами операції об'єднаних сил і за межами незаконно анексованого Криму. Відповідно до указу президента, воєнний стан вводиться з 9-ї години ранку 28 листопада. Він триватиме 30 днів, тобто до 27 грудня. Відповідне рішення було прийнято під час засідання 26 листопада. Співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» представили нову програму нагляду за тваринами, які живуть на вулицях Миколаєва. Програму розглянули на засіданні виконавчого комітету. Остаточний вибір між програмою депутата Лариси Веселовської та програмою комунального підприємства буде зроблено під час сесії міської ради шляхом таємного голосування. Головна мета нової програми – не прибрати повністю бездомних тварин з вулиці. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський говорить, треба звести до мінімуму випадки, коли тварини кусають людей. Пункт перший – це відлов усіх бездомних тварин. Далі йде вже визначення. Якщо собака агресивна і з точки зору кінолога та ветеринара не може бути випущена назад у середовище проживання, її нема куди випускати. Вона підлягає гуманній евтаназії. Це неминуче. У другому варіанті, якщо тварина відловлена з території, де, припустимо, вона доглянута, ця тварина, вона стерилізується, проводяться всі необхідні процедури щеплення, всі медичні заходи, і вона відпускається на місце проживання. Під час розробки програми врахували методи тих країн, які подолали проблему бездомних собак. Директор КП «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський розповідає, спробували поєднати так званий ВСВ – відлов, стерилізація, випуск – з відловом безповоротнім.
Основний принцип програми – це компроміс між безповоротнім відловом і ВСВ. У даному випадку іншого шляху вирішення проблеми бездомних тварин, зокрема собак, у місті її не існує. У програми, яку розробили співробітники КП «Центр захисту тварин», є недоліки, каже депутат Миколаївської міської ради та автор альтернативної програми Лариса Веселовська. Перш за все, там вказано неправильну кількість бездомних собак, говорить Лариса Веселовська. В програмі посчитано 12 тисяч бездомних животних. У програмі пораховано 12 тисяч безпритульних тварин. Я скажу так, на сьогодні, за останнім підрахунком, який проводила платформа Animal ID, у нашому місті зафіксовано 4500 тварин. На якій підставі закладається цифра на 12 тисяч собак, я можу сказати, це корупційна складова цієї програми. Є питання до Центру захисту тварин і у голови громадської організації «Фенікс» Олени Бардан. Я не бачу великої приділення великої уваги до такого важливого механізму, як адопція, тобто прилаштування тварин до власників. Я не розумію, чому його так сильно не беруть до уваги, тому що це в першу чергу що найважливіше, як на мене. По-друге, я вважаю, що саме фінансування, яке закладено до програми, доцільно чомусь значно занижене, ніж воно буде насправді. Тому що зараз за півріччя тільки заробітна платня склала майже 2 мільйони гривень, тобто за рік це майже 4, при цьому фінансування нібито 15 мільйонів там на довгий термін. Олександр Дем'янов – депутат Миколаївської міської ради та головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги. Говорить, місту потрібна програма, яка враховуватиме перш за все інтереси людей, а не тварин. Що в цій ситуації сьогодні ми можемо предложити миколаївцям? Що у цій ситуації сьогодні ми можемо запропонувати миколаївцям? Я вважаю, що у будь-якому випадку найголовніше – це безпека людей. Безпека дітей, безпека літніх людей, які ходять нашими вулицями і зустрічаються вже не з поодинокими собаками, а зі зграями. У зграї собаки збираються не просто так. Це інстинкти. І домінують інстинкт самозбереження і статевий інстинкт, коли певний період настає. В обох випадках у цей час собаки становлять безпосередню загрозу для людини. За якою з програм у Миколаєві долатимуть проблеми бездомних тварин, стане відомо після сесії міської ради, яка має відбутися наприкінці 2018 року. Голосування буде таємним. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, на сторінці телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та на хвилях Миколаїв 92FM. Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Тетяні Макушевій. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.